півдня за екраном комп'ютера, а ще пів у смартфоні. Володимир – студент на дистанційці, тож часто працює за монітором ноутбука і засвітла, і затемна. Каже, темрява дає про себе знати, відчуває дискомфорт в очах. В нас дуже часто в Хмельницькому відключення світла, і через це мені приходиться працювати за ноутбуком в темноті. І дуже сильно очі портяться через це, сльозяться, болять. А турбують очі через синій спектр монітору. Він дає велике навантаження на сітківку, кажуть офтальмологи. Щоб мінімізувати негативний вплив на зір, лікарі радять обмежити час використання гаджетів. Щонайбільше до однієї години з п'ятихвилинними перервами для відпочинку. Вже в новіших гаджетах є спеціальна функція в екрані, яка там захищає, там виключаються якби сині спектри, екран стає такий більш жовтий. Це перше. По-друге, має бути більша відстань, однозначно, що не близько сидіти в наших електронних пристроях. Пані Олеся зіткнулася із подібною проблемою. Каже, раніше зір був майже ідеальним, та от відсутність електроенергії його погіршила. Своє дозвілля дівчина часто проводить за книгою. Втім, тепер це виходить лише у компанії свічки. А так читати незручно і виявляється шкідливо. Лекції також доводиться вести в електронному вигляді, бо за відсутності світла писання від руки просто неможливе. Це негативно вплинуло на мій зір. І часто, особливо увечері, болять очі. Також довелося відмовитись від паперових книг, бо читання з ліхтариком негативно впливає на якість зору. Вибір відмовитися від читання із тьмяним освітленням – правильний, кажуть лікарі. Адже під час роботи із мілкими деталями, як із петлями у в'язанні чи бісером для вишивання, яскраве світло вкрай важливе. Якщо ж цього не зробити, може розвинутися короткозорість. Бажано при свічках не вишивати і не читати. Тобто взагалі не вишивати? Ну, під півгодини. Ну, ще раніше, коли наші бабусі, дідусі, коли так не було електроенергії, так вони всі навчалися при свічках, там газові лампи були, але воно не добре впливає на орган зору. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.